поверненням. Від сьогодні щовечора X-Factor показуватиме країні нове, те, чим варто пишатися. Українці, про яких гомонить увесь світ, вони не прагнуть дешевих розкруток, не штампують безглуздих хітів і не проплачують ротації. Вони творять музичну магію, яку нарешті почують у кожному куточку країни. Сьогодні на X-Factor український гурт «Онука». Їхню музику не можна описати, їх потрібно слухати. І це буде сьогодні на X-Factor. Андрію, тебе цього тижня через заслуги.